Бугун. Це, сподіваюся, ви вже запам'ятали, вечірній прайм-тайм інформаційний на телеканалі АТR. В студії Оксана Денисова. Осман Пашаєв, вас вітає студія імені Малевича. Переходимо до останнього блоку на сьогодні. Тема у нас як у дисертації – сміття як засіб політичного тиску. А гість герої останніх тижнів – мер Львова і голова партії «Самопоміч» Андрій Садовий. Доброго вечора. Доброго вечора. Дай Боже всім здоров'я, добрий вечір. Я нагадаю спочатку коротку передісторію, чому ми звернулися до цієї теми. Наприкінці минулого року добровольці заблокували кілька автошляхів та залізничних сполучень з окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Очолили в підсумку цю блокаду депутати від «Самопомочі», через що Андрій Садовий мав проблеми. Почалися в нього проблеми з адміністрацією президента, яка в підсумку через рішення РНБО вимушена була очолити блокаду, зважаючи на громадський резонанс, який викликала проблема. В підсумку цього тижня на даний момент розповсюджується інформація про те, що МВФ переніс виділення траншу України для того, щоб підрахувати збитки в зв'язку з блокадою. НКРЕ підвищує тарифи на електроенергію, знову ж таки Кабмін пише, що через блокаду. І Порошенко зібрався виставити рахунок партії «Самопоміч» за збитки, завдані нібито Україні на одному телеканалі блокадою. сусідньої держави, і до чого тут сміття? Так. Крім того, Генпрокуратура не виключає, що Андрій Садовий може отримати звинувачення в зв'язку з проблемами або з колапсом, який стався у Львові, або з трагедією на Грибовицькому сміттєзвалищі у Львові, яка призвела до загибелі людей. Я хотіла, Андрію, спитати вас для початку. Якщо вам виставляють рахунки уже за блокаду, то це скільки? От у вас є гроші, щоб це все оплатити? Рахунок за транш МВФ, за підвищені тарифи електроенергії і за саму блокаду? У мене є порада до президента. Не шукати ворогів у власній країні. Для нас є спільний ворог – це окупант, який загарбав нашу землю. Ми повинні бути послідовними і чіткими. Мені дуже боляче, коли сьогодні по всіх телеканалах пішла інформація, що «Самопоміч» винна в цьому, що МВФ не виділив транш. Треба бути чесним. Якщо в парламенті роблять спектакль і не призначають аудитора для НАБУ, який пройшов погодження антикорупційного комітету, як мають діяти лідери тих країн, які підтримують Україну, які мають вплив на рішення Міжнародного валютного фонду, вони говорять: друзі мої, або ви боретеся з корупцією і отримуєте підтримку від Міжнародного валютного фонду, або ви робите імітацію. Ми почекаємо. Якщо президент зрозумів цей меседж, і на цьому тижні буде аудитор призначений, я думаю, що питання траншу буде вирішено автоматично. Ви з президентом особисто говорили про це? На цю тему ми з ним не говорили. А коли ви востаннє говорили взагалі? Минулої суботи. Минулої суботи у нас було дуже довга розмова. Ми говорили про звільнення полонених, що треба їх звільняти, не аналізуючи, скільки там, з якої сторони є людей. От для мене важливо, щоб всі наші хлопці були на свободі, тому що це наші герої. Їх треба вернути на батьківщину. Ми говорили про політичну ситуацію, ми говорили про питання блокади. Президент мене запевнив, що волосина не впаде з жодної людини. І після цього, коли там почалися події з силового витиснення людей, це було незрозуміло. Потім рішення РНБО, в принципі, зрозуміли, але після цього всі починають говорити, що це таке рішення правильне, неправильне. Ну, питань дуже багато. Тобто ви з президентом говорили вже після того, як Юрій Віталійович Луценко, генпрокурор, через медіа оголосив, що може бути підозра вручена? Ні, це було до розмови. Тобто, я розумію, що поговорили, результат не сподобався, значить, президенту. І ви побачили через медіа, що вам можуть вручити підозру. Ну, я про це вже зрозумів, коли я вертався з Києва, я зрозумів, що вже документи в них є готові. І інсайдери мені це підтвердили. Потім Луценко сказав, що він в такому напрямку рухається. І, в принципі, вони мені підозру мали вручати минулу п'ятницю.
Але Ви щось в Київ помінялося. прилетіли і вам її не вручили, так? Щось помінялося. Я думаю, що, по-перше, в четвер прийняли зміни до КПК. Ми ж хочемо Януковича посадити. До речі, 2 роки назад Верховна Рада вже змінила КПК для того, щоб дозволити заочне засудження. Але за той час прокуратура так нічого й не зробила. І зараз для того, щоб Януковича посадити, вони серйозно збільшують повноваження слідства. Тепер можна проводити судові слідчі дії там безмежну кількість часу. Нема тих обмежень, які були попередньо визначені. Об'єднувати будь-які справи. Можливо, вони тепер щось по-іншому, знаєте, це все перекрутять. Можливо, чекають якогось цікавого моменту, знаєте, щоб з камери, публічними, шоу зробити, так? Тому що їм садовий треба, знаєте, фільм був такий, знаєте, принизливі якісь позиції. Ось таке, напевно, А що їх шукають. зупинило? Можливо, те, що тоді підвищили ваші рейтинги? Я не знаю, що їх зупинило, але наміри в них є чіткі, тому що проти мене вони готують не одну справу. Як мінімум, я знаю про 3. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо тільки про Ну, одну. ще одна справа – це стосовно залучення інвестора. Це і одна з найбільших європейських компаній CTP по власності нерухомості, яка вирішила збудувати індустріальний парк у Львові. Місто їм офіційно продало під це землю, а Генеральна прокуратура має зауваження, а чому по такій ціні продали, а чи ви мали право продавати. Вважають, що занижена ціна? Ну, вони пробують це довести, хоча це шито білими нитками, ми діємо згідно чинного законодавства. Ви взагалі розуміли, мера можна посадити за скрепки. Було би тільки бажання. Я працюю міським головою 11 років. Тому мають наміри, будуть, напевно, це робити. У мене тільки одне прохання. Не робіть заручниками громаду. Не подобається садовий? Висувайте звинувачення, робіть свої дії. Ну, я тут знаєте, не можу вплинути. Тобто перша справа по сміттю, можемо сказати, По друга Грибовицькому сміттєзвалищі, друга по землі під інвестора і третя? Вони ще вибирають. В них А, там ще є- є на вибір. А вибір великий, А вибір да? є, я думаю, Окрім що- скрепок. Ну, я думаю, щось в такому роді, розумієте? Ну, я буду захищатися, я буду, знаєте, запрошувати адвокатів, буду відстоювати свою правду в суді. Пане Андрію, а я дурне питання поставлю, як не львів'янин. Да? Ми про цю регіональну проблему тепер знаємо на всю країну. А чому, як ви думаєте, вам з 11 там як Ця проблема була використана як привід для тиску, але якби проблема була вирішена, не було б чого використовувати. Знаєте, а якому містові вдалося вирішити проблему і збудувати сучасний ну, ви могли б стати першим? Так. Чи щось Ми- заважало тоді? Ви можете Ні, розказати? розумієте, я мав ілюзії, що можна знайти інвестора. Ми почали працювати з Міжнародною фінансовою корпорацією, це підрозділ Світового банку. Вони провели серйозний аудит, вони запросили міжнародні компанії, які сказали, що, друзі, при ваших тарифах в житті ніхто ніколи не прийде, тому що в нас тариф на захоронення 1 тонни 2,5 євро. Вартість захоронення утилізації в Європі від 40 до 180. Різницю відчуваєте? Тобто економіки немає ніякої. Для цього ми почали працювати з Європейським інвестиційним банком. Це з 2013 року. І минулого року банк підписав угоду з Україною на транш 400 мільйонів, з яких 75 має йти для міста Львова. Для того, щоб зробити рекультивацію існуючого полігону і кошти на новий сучасний завод. Це дійсно буде перший завод в Україні, будований по самій новітній технології. Але банк дає кошти на 25 років під 1% річних. За цей час можна буде поступово міняти тарифну політику. Тобто жоден інвестор на це не піде, ну, немає економіки. Я немає інше по-іншому поставлю запитання. Ви 11 років мер, і вже на сьогодні можна вважати вас дуаєном мерів з великих міст України. Тобто ви перший рік, ви розумієте, що проблема сміття найскладніша, і тоді ви залучаєте, може там є асоціація мерів міст, там щось таке, ви кажете, ну, хлопці, Дніпр, Донецьк на той час, да? Нам всім треба, ми всі в однакових умовах, нам треба це лобіювати, як через зміну тарифу, я не знаю. І ви тоді ще там 10 років тому могли зрушити Але цю ця проблема не була ніколи основною. Коли я почав працювати у Львові, вода була 4 години ранком, 4 вечором. Жахливі дороги, Загроза. жахливий транспорт, жахливе тепло. Тобто мільйон проблем. Тобто у всіх Сміття не стояло в переліку нагальному. воно не могло стояти, тому що всій країні сміття вивозять на полігони, захоронюють. І цей полігон, який у Львові, він працював ще з Другої світової війни. Один з найбільших, до речі, в Україні цей полігон. Але нікому полігони не палили.
А ви собі уявляєте, якщо, наприклад, така біда станеться в Києві? 3000 тонн відходів за добу. Ви таки вважаєте, що його підпалили? Я в цьому переконаний 1000%. Ви Тому знаєте, що, хто? Ви розумієте, загорання може бути після гарячого літа, так? Можливо. І такі випадки бували. Невеликі, їх нормально завжди гасили. Але в травні місяці, коли падають постійно дощі і таке велике вогнище, ну це неможливо. І це не мої слова, це слова МНСників, це слова людей, які там живуть, фахівців. То, що сьогодні вони ліплять і хочуть мені там щось пришити, ну, розумієте, такі реалії сьогоднішнього політичного життя. Я до цього є готовий. Мені боляче, звичайно, що сталася велика біда, але в нас в Україні багато стається різних катаклізмів. Мости валяться, будинки взриваються, але ще ніхто мерів за це до відповідальності не притягав, тому що, знаєте, це можна там на будівництво сталася біда в місті, хто винуватий мер. Я це сприймаю. Дійсно, мер відповідальний за все, що робиться в місті. Саме президент відповідальний за все, що робиться в країні. Я свідомий. Але то, як це зараз робиться, коли почалася ця біда, а якраз «Самопоміч» вийшла з коаліції. Да? Андрій Іванович, вертаєтеся, всі питання знімаються. 1 секунда. Хто казав? Ну, ті люди, які приймають прізвище. рішення. Каноненко. Я взагалі з ним не знайомий. Не знаю. А хто ж тоді? хто? Гринів? Хто? Лідер фракції? Хто вас припрошував назад? Мене перепрошують ті люди, які формують політику. Порошенко? АП. З ним маю на цю тему Райкін? багато спілкувань з Порошенком, тому що він би дуже хотів, щоб «Самопоміч» голосувала в парламенті, як от їм це вигідно. Вона така була домашньою. Тому що вони думали, ну, «Самопоміч», там, знаєте, перший місяць, другий, ну, там подурачаться. А тут рік минув, 2 минуло, є тверда позиція. 3-й, і вже ви починаєте президентську кампанію. Стоп. А чо? Я би не хотів на цю тему сьогодні говорити. Я завжди говорю, дай Боже існуючому президенту багато років життя і успіху, і щоб ми гордилися нашим президентом. Я завжди вірю, що, можливо, знаєте, щось станеться, і людина от відчує, знаєте, якусь, знаєте, там, ну, Боже, якийсь сигнал. Тому що в твоїх руках доля України. І як ти закеруєш, от, знаєте, камертон, оцей чистий звук, він зразу йде по всій лінії всієї влади. І всі так працюють. Так розвиваються успішні країни. А якщо сигнал є брехливий, якщо на чорне говорити біле, тоді вся система так Сигнал працює. такий, що в трійку президента рейтингу не потрапляв останнім часом. Да? Туди потрапляли Тимошенко з Тимошенко, Бойко, а на Бойко. правому фланзі ви у нього на найближчі конкуренти, якщо дивитися на захід, отак рухатися. Тому ми не можемо про це не говорити, можемо. оскільки ваша політична кар'єра, як ймовірного конкурента на виборах президента, в принципі, відображається на тій ситуації, яку ми зараз маємо, да, з вашими І так вони думають, звинуваченнями. що вони мене завалять сміттям, посадять в тюрму, і нема Садового. Але є «Самопоміч», друзі мої. Всіх не пересадите. Та навпаки, якщо завалити сміттям і посадити, такий рейтинг зразу бомбане, що... До речі, які у вас зараз рейтинги «Самопомочі»? Замовляєте внутрішні для себе? Ну, «Самопоміч», по моїх оцінках, сьогодні має найкращий рейтинг в Україні. А ваш президентський? А я не думаю, що це сьогодні вартує робити, тому що то, що ми маємо цю атаку останні місяці, ну це щось, знаєте, таке цікаве. Я різні бачив моменти за 25 років незалежності нашої країни, ну щоб сміттям завалювали, щоб робили біду для людей, для міста. Ви розумієте, що в нас сьогодні біда? І про це знає президент, прем'єр, вони всі стоять збоку, спостерігають. Тобто кожного дня місто продукує 600 тонн. Ми розуміємо про біду. Якщо у нас готове відео, у нас є нарізка зі Львова, просто щоб візуалізувати колапс сміттєвий. Сміттєвий колапс вкотре спіткав центральну частину Львова. Новенькі смітники у Галицькому та Личаківському районах, на які витратили 1,5 мільйони євро, переповнені непотребом. Єдині, кому переповнені смітники у радість – це безхатченки. Люди порпаються у відходах у пошуках чогось цінного. Непотреб із цих районів мала б вивозити фірма «Грінера». Не пройти та не проїхати через сміття і на Левандівці, і в районі Підзамче. Новий Львів потопає. Наукова Володимира Великого передає вітання Садовому. Бачите, Андрію, люди вам вітання передають, попри Щоб ви те, що... розуміли, 30% контейнерних майданчиків сьогодні є критично переповнені.
Я про це буквально нещодавно перед розмовою з вами вкотре спілкувався і говорив про це прем'єру. Тому що без держави такі речі не вирішуються. Якщо наш полігон, який приймав наше сміття, є закритий, до речі, за поданням прокуратури, то мало би бути У зв'язку з трагедією, яка там мало би сталася. бути альтернативне рішення, куди вивозити. Ніхто такого рішення не дав. І 10 місяців ми чудом вивозимо сміття зі Львова по різних полігонах в країні. Але ми тільки починаємо з якимось полігоном працювати, через 5 днів там перевірка, наїзди, заборона. Заборона, заборона, заборона. Останній раз ми возили з Львів Донецьку область, місто Покровськ. Де Покровськ, де Львів. Це виходить золотим це сміття. Але ми стараємося тримати місто в чистоті. Сьогодні вони вже дотиснули з всіх сторін. Люди залякані, люди переживають. Вирішується це елементарно просто. Будь ласка, дайте рознарядку. Тернопіль одна машина, Франківськ одна машина, Київ пару машин. І питання розв'язується, поки ми не вирішимо проблему з рекультивацією існуючого полігону. А скільки вам треба буде часу, щоб вирішити з рекультивацією питання? Ну, до речі, що ви розуміли, єдині, хто нам пішли на зустріч, це уряд Франції. Який дав 650 Який тисяч дав євро. кошти французькій компанії, яка вже активно робить проект по рекультивації. І перша частина буде, думаю, вже у квітні готова, і можна вже буде приступати до рекультивації існуючого полігону. І вони мають зробити повністю ТЕО по новому заводу. Але це ж ви тільки декларацію про наміри підписали 3 дні тому. Вони працюють з потрійною енергією 24 години на добу, тому що вони розуміють, що нам це треба, знаєте, не на сьогодні, а на вчора. Європейський інвестиційний банк, який, от гроші лежать, беріть, продає штопор Міністерства регіональної політики, які процедури складні проводять. І хлопці, в нас біда, нам треба сьогодні. Ну, ви розумієте, нас процедури. Ну, якщо була б воля допомогти, то помогли б, як французи. Ну, де Ми Франція, де повертаємося Україна? до питання, які кілька разів різними шляхами стали. Топить вас особисто хто в цьому смітті? Ну, ви краще, напевно, знаєте. Ну, Ви ще хотіли, краще щоб за ви нас. сказали. Так, звичайно. Я не хочу робити лишню рекламу, тому що я все-таки вірю, що здоровий глузд має перемогти. Я ще раз наголошую, будь ласка, я є тут. Лупіть, але не знущайтеся над містом, над львів'янами. Ну, той, хто кому ви бажаєте багато років здоров'я, щастя, процвітання і В особистому житті. Ну, я дійсно хочу, щоб в Україні була влада, яка буде служити, яка буде працювати для людей. Добре, до чого ви домовилися сьогодні з Гройсманом? Ви говорили. Проблеми будуть якимось чином вирішувати? Та це вирішується за 5 хвилин При бажанні? при бажанні. А що, Гройсман Знімається каже? блокада. А Гройсман що каже? Якщо його повноважень тут буде достатньо, то буде результат. Недостатньо. Ну, ви розумієте, от навіть сьогоднішня Рада регіонального розвитку, коли був виступ президента, то він більше виступав як прем'єр-міністр, чесно вам скажу. Ну, тому що він, напевно, вважає, що він найкращий у всьому. Гройсмана виступ був хороший, він був такий достатньо емоційний, але президент одночасно, бачу, він є і в одному, і в другому, і в третьому, і в четвертому, і в п'ятому. Тому я не знаю, чи Володимир Борисович зможе допомогти, хоча як прем'єр-міністр він зобов'язаний прийняти вольове рішення або наступний крок тоді вводити надзвичайну ситуацію в місті. Тому що такі приписи державних служб. І він має приймати рішення, тому що надзвичайний стан вводить тільки держава. Я не маю права це зробити на своєму регіональному рівні. Тому в нього вибір або допомогти, і це робиться за 5 хвилин, або вводити надзвичайний стан і стояти, спостерігати, як ми потопаємо сміття. Підійдемо інакше трошки. Не вдається щось нам на прізвище, імена, паролі, явки. А ви ж пили каву, да, з Саакашвілі і Гриценком? Я пив какао. Як ви пили какао? Оце какао їх роздратувало, можливо, ще більше? Ну, чесно вам скажу, коли після цього я зустрівся з Петром Олексійовичем, то він був дуже добре проінформований. Він спитав, чи каву, чи какао? Чи какао з цукром було, да, так? спитав. Ага, і ви що йому сказали? Спитав, як було, зустрілися, обговорили політичну Ви ситуацію в кажете, що Україні. бажаєте йому щастя, здоров'я, але об'єднуєтеся політично з цими людьми. Ну, я, по-перше, тих людей знаю багато років окремо. Так. Ми А разом? зустрілися разом. А ми готові ніколи- ви їх знати разом? Ні, разом ми ніколи не зустрічалися. Разом зустрілися перший раз, поговорили. Я думаю, що це важливо для
українського політикуму, щоб люди разом вчилися думати. Особливо, якщо через півроку можуть бути дострокові вибори парламентські. Ну, Ви ж знаєте я про не це. зацікавлений в дострокових виборах по існуючому законодавству, бо це буде велика біда для держави. Треба прийняти новий закон про вибори, відкриті списки, пропорційна система. Тоді політикум може обговорювати за таким круглим столом, як виходити з складної ситуації, в якій ми сьогоднішній день опинилися. Я пропустив, здається. Я спитав про рейтинги. І що показують зараз внутрішні рейтинги ваші самопомочі на парламент? Є парламентські вибори. Ні, на парламентській ми маємо, зараз показники то, що я які? бачу, найкращі результати. Ну, який це? Він Ну, двозначний. в рамках десь 13%. Я в рамках 13%. Інші мають менше. Інші ви, з якими ви какао пили? Ні, інші парламентські. Парламентські, Ага. ну всі. Вже не кажучи про те, що з ким пили какао, вони мають там на межі похибки, Ви так? розумієте, що вибори для цього і робляться, щоб ламати рейтинги. Але ще раз наголошую, я стояв і буду стояти на державницьких позиціях. Сьогодні вибори по існуючому законодавству є шкідливі для держави, тому не треба це робити. Пане Андрію, а Садовий, чи готові ви йти на вибори разом єдиним списком з Анатолієм Гриценком і громадянською позицією, та Михайлом Саакашвілі? І, Рух нових сил. Да, і рух нових сил. Ми повинні краще зрозуміти, хто є хто. Коли ми формували нашу партію, ми були дуже і дуже обережні, шукаючи людей. Якщо ми зрозуміли, що, як правило, 95% політичних сил в областях по франшизі віддають свої списки для того, щоб вони були наповнені представниками того чи іншого місцевого феодалу. Для мене це був шок. Нас пробували купити зі всіх сторін. Ми всіх послали далеко. Знайшли своїх хлопців, прихильників, дівчат. Так само, як, до речі, в Верховній Раді ми робили. От подивіться, як сьогодні відрізняється фракція «Самопомочі» в Верховній Раді, інші фракції. От кого сьогодні може виставити на дебати та чи інша політична сила? А «Самопоміч», будь ласка, Оксана Сироїд, Олег Березюк, Соболєв, Войціцька, Острикова, Жоржій. Перераховувати можна безмежно. Тобто це світлі люди, які мають думки, які мають за собою фах. Так і Саакашвілі можна виставити, Гриценка можна виставити на дебати. По одному так. А хто ще в них є? Ні, ну вони не парламентські, вони не розкручені. Розумієте, дивіться, я за те, щоб в наступний парламент зайшло максимально багато мудрих, освічених, інтелігентних людей. Тобто ініціатива про зустріч була не ваша, да, на какао? Це вона від них виходила? Ще була ініціатива? Ми поокремо зустрічалися неодноразово. Хто запропонував цей формат зустрічі? Взагалі про цей формат ми домовлялися десь 2 місяці тому назад. Просто ми не мали можливості всі разом зустрітися, тому що роз'їзди, зустрічі, і, в принципі, я в Києві буваю достатньо рідко. Просто так співпало, що був з'їзд «Самопомочі», і я зміг приділити для цього Тобто час. ви кажете, хлопці, вливайтеся до нас, ніяких там об'єднань? От, Ні, ми взагалі не говоримо, хтось кудись має вливатися. Ми говоримо про те, що треба збудувати успішну Україну. Щоб її збудувати, при умові, що ми є парламентсько-передицька країна, має бути дуже сильний парламент. Якщо треба збудувати сильний парламент, треба мати дуже якісних кандидатів. Що будуть округи, наприклад, так? Чого би я не хотів, я хотів би, щоб був список. Це одна конструкція. Якщо є список, тоді треба дивитися, а які кращі люди є. Ну, подивіться, як ми формували список. Ти в яких більше грошей. Ми брали людей з різних середовищ. Так, ми не отримали 100% результат, який би хотіли в плані людей. Мусили трошки ситуацію відкоригувати, але в більшості це був правильний підхід. І так само ми зараз будемо робити. Ми будемо в наступний список також запрошувати людей з різних експертних середовищ, брати мудрих Ні, талановитих то у вас людей. просто були шалено успішні результати, несподівані там мер міста Миколаєва. Ледь не виграли вибори Кривого Рогу мера. І потім, якщо подивитися, от по Миколаєву, ви задоволені Сенкевичем? Йому надзвичайно складно. Ви розумієте, виграти у вотчині регіоналів і протриматись, йому давали півроку, йому давали рік. І майже Вже, слава розчинитися в колишніх регіоналах зараз, так? Я за нього насправді тримаю кулаки. Я би дуже хотів, щоб там був успіх, тому що, перше, він є кмітливий, він є освічений, і він любить людей. Він дуже простий в спілкуванні. Я навіть деколи його слухаю, я гордий за нього, насправді, класний. Спасибо, що живий. Класний пацан у Миколаєві. Дякуємо, що живий. Так.
Давайте ще раз повернемося. От ви кажете, значить, все-таки повернемося до сміття. Якщо ми говоримо про громаду, то давайте вже про неї поговоримо, тому що хотілося б зрозуміти, які результати будуть, так, для громади. Значить, по-перше, проект є, слава Богу, з французькою компанією, рекультивація сміттєзвалища і побудова сміттєспалювального заводу, правильно? Це має бути комплекс, який включає і глибинну переробку, і в тому числі кінцева фаза – це має бути спалення. Але ж у вас там не тільки зі сміттям проблеми, у вас проблеми з каналізацією, так? Вона австро-угорська ще каналізація, її хтось ремонтував? То нам 760 років. Так вам як Не мера дуже 11 місто. років, що каналізація смердить досі? Ну, чесно кажучи, ця проблема вже дуже і дуже є невеликою. Ми дуже багато інвестували коштів в минулі періоди. Сьогодні вона є, ну, вже так, знаєте, вже в розумінні, що ми там рік-два і взагалі забудемо про цю проблему. Які у вас ще інфраструктурні проекти є, окрім того, що трамвай красивий пустили з Wi-Fi? Ну, по-перше, оновлення на 70% всього громадського транспорту. Це мають бути всі красиві трамваї, автобуси, тролейбуси. Це дуже важливо. Дуже багато мереж треба поміняти, нові дороги треба ремонтувати, інвестиції в освіту. Ну, щоб ви розуміли, ми в цьому році закупляємо для кожної школи самі сучасні, які є в світі, мультиборди. Щоб на них можна було викладати зовсім по-іншому хімію, фізику, математику. Ти закохуєшся в предмет, коли бачиш, як на сучасних площинах це все показується. У нас, до речі, в кожній школі є обов'язкові шахи, щоб ви розуміли. В садочках зараз на шахи обов'язкові. Ми дуже багато інвестуємо в людину, в особисті, в громадські простори. І тому ви сказали на іншому каналі, були в ефірі, що у відставку ви не підете, да? Ну, вони би хотіли мене кудись видавити, випхати там. Ну, я не збираюся. Щоб цього замість робити. вас хто? Ну, поставити якогось, знаєте, свого поплічника, тому що Львів – це ж порохова бочка. Тобто, а рейтингово вам не вигідно це? Піти у відставку із позиції опозиції там їх. Ні, слухайте, я, по-перше, відповідальний. Я маю честь служити громаді. Я не маю права зрадити громаду. Це, ну, моя громада, я служу їм. Є мій термін. Я працюю, я не маю права нікуди відійти в сторону. Будуть наступні вибори, оберуть кращого, будь ласка, але я пройду свій шлях до Тобто кінця. на президентські вибори ви підете все ж таки з крісла мера, не підете у відставку? Тому що ви на них підете, ми знаємо. В нашій країні говорити наперед про якісь речі, це просто, на мою думку, є некоректно. Я є реаліст. Я сьогодні перевантажений тою роботою, яка мене забирає 24 години часу. Це робота міського голови. Маю вільну хвилину, я допомагаю своїм колегам по самопомочі, тому що це складно вибудувати партію. Щоб ви розуміли, нема в світі прецедентів побудови успішної країни, якщо не збудована успішна ідеологічна партія. Не буває так. Тому задача будувати правильну партію з правильними людьми, щоб ця вся механіка працювала, щоб були люди навчені. Ми тратимо дуже багато зусиль на навчання людей, на роботу з людьми, тому що це люди. То не є робот, то ти його купив і він працює по програмі. І кримінальні справи, якби вони з'явилися, вони б вам лише додали зараз, так? Ви б опинилися в ситуації того... Ну, так вони хочуть не просто кримінальну справу, вони хочуть відсторонити мене від роботи. Вони хочуть, так, щоб хіба я це не мав... ще краще, якщо вам будуть видати так бути? Почекайте, ну, розумієте, що місто – це живий механізм, який кожного дня потребує необхідності приймати рішення. Що вони створюють неможливість роботи. Вони тиснуть на все, що можна тиснути. Вони залазять в всі можливі проблеми, створюють їх. Це прецедент. Я такого тиску не пригадую в жодному місті за 25 років мого життя. Знаєте, я 11 років міський голова, але такого складного року в мене в житті не було. Тобто за Януковича вам було ліпше? А знаєте, з Януковича ми знали, хто є хто. Ми знали, хто Янукович. Тут було все нормально, тут не було ілюзій. А сьогодні, коли люди з екранів розказують, як вони люблять Україну, як вони за Україну дбають, а потім ти дивишся реальні результати, реальна робота, воно навпаки. Знаєте, це принизливо і це негідно, я би так сказав. А можете так без пафосу порівняти Янукович і Порошенко для вас, як для мера? Я ще можу сюди додати Ющенка, можу Ну, це трошки додати
Кучму, ні, насправді Чому ви Кравчука. не застали як президент, Я як був мер? тоді депутатом Як? міської ради. Я головою запитую комісії. мера Андрія Садового порівняти. Ви розумієте, я з ними всіма знайомий. І з кожним з них в мене були довгі розмови, спілкування. У мене про кожного з них є своя думка. Порошенка я знаю достатньо давно. Десь років 15 тому назад перший раз я з ним познайомився. І це враження, яке тоді в мене з'явилося першим, воно сьогодні мені є зрозуміле. Тому що А яке було у вас перше враження? воно було таке, знаєте, як це вам правильно сказати, таке амбівалентне. Тобто непросте воно було таке, розумієте? І Ну, ви можете обидві валентності зараз сказати. це ж некоректно. Коректно. Він ж президент, розумієте? І дай Бог, І що що, може, у нас воно свобода якось слова. може якось воно поправиться, розумієте? Тому що коли балакаєш, наприклад, з Кучмою, там все зрозуміло. Ющенко, ну ви знаєте, за Ющенка не було такого поняття, як темники. Просто не було. Я не пригадую. Можна було говорити, там, критикувати. За Януковича все було зрозуміло. За Леоніда Макаровича взагалі все було дуже просто, тому що він був на тій фазі, коли взагалі було питання бути чи не бути в Україні. Тому кожен президент щось робить добре для країни і входить в історію. Головне не вляпатися. Скажіть, будь ласка, хто, от без політичних оцінок, хто найефективніший президент з точки зору співпраці центральної влади з регіоном? Хто найефективніший? Янукович, Найсильніші Ющенко, кадри Порошенко? були в Кучмі. Найсильніші кадри. Але ви цього не застали. Ви мером стали все ж таки за Ющенка ще. Ви знаєте, якщо не за помиляюся. Ющенка пішов трошки кадровий голод, тому що тоді на хвилі помаранчевої революції дуже багато брали людей, які були на барикаді, але не мали фаховості. Але система це перемолотила. Ранній Янукович давав дуже велику надію, тому що була жорсточайша дисципліна. Якщо приймалося рішення, воно виконувалось бездоганно. А за Порошенка почалося дуже велике інтриганство. От насправді оцей формат говорити одне, робити інше, а думати третє. От сьогодні ми це бачимо наяву, і це дуже боляче для країни, тому що після Революції Гідності люди хочуть чіткості, зрозумілості. Там є ворог, треба разом працювати і йти вперед. А тут виходить, знаєте, таке воно все перекручене, незрозуміле. І це дуже боляче для людей, і людей болить це, я би так сказав. Тобто зараз ваше враження про Порошенка і те, що виникло 15 років тому, воно співпало. Ви знаєте, люди взагалі не міняють. Міняються обставини. І все ж Перше таки, враження не підводить, не підвело? Яке воно було перше враження Андрія Садового про нинішнього очільника країни? Ви знаєте, вірю, хочу вірити, що Бог дасть багато розуму Петру Олексійовичу, і він в один прекрасний день ощасливить Україну. Я би цього дуже хотів. Не говорить нам Андрій про свої враження від багато розуму, Порошенка. нерозумний. Ми йдемо від противного. Друзі мої. Ну, я не знаю, як підібрати слова. мені там. Зробить щастя для країни, а зараз не час. Я не є політичний аналітик. Я маю повагу до президента, якого обрали громадяни України. Я сам за нього голосував. То, що я... Ви тоді забули про перше враження, так, коли голосували за нього? Ви знаєте, по-перше, країна має мати президента. Тобто така посада, якщо вона є, вона має бути заповнена. І в цей час дуже важливо провести було вибори швидко, без жодних там нюансів. Я хочу вірити, незважаючи ні на що. Я то, що думаю про нього, я йому прямо в очі говорю. І дуже гостро, до речі, говорю, і за це, звичайно, потім... Що говорите, Петро Олексійович, ви... Я йому говорю, друзі мої, то, що я говорю один на один, це я йому говорю, він мені говорить те, що він думає. Я там можу якусь, знаєте, там репліку розмови винести назовні, тому що, не скажеш, ми прийшли 2 години, проговорили, про що говорили? Мовчали. Так ж не буває, правильно? Але є певне виховання, коректність, тому дай Боже йому здоров'я. Це був Андрій Садовий, мер міста Львова, У нас який... немає більше часу. У нас більше зовсім немає часу, На який жаль. так і не сказав нам про своє враження від президента України, яке у нього виникло ще 15 років тому. Але він каже, побажав йому щастя і здоров'я.
Ми повернемося, сподіваюся, раніше, ніж Ми повернемося за тиждень. Завтра За ефір тиждень. Бугюнь з Іриною Ромалівською, Андрій Муштабаєв, а за 5 хвилин буквально новини Кримськотарської. до побачення. Дякую вам.